боротьба за дитячий майданчик. Новояврівські батьки боронять ігрову зону, бо на ділянку, яку облаштували за свій кошт, тепер, кажуть, зазіхає забудовник. Хто має право на цей клаптик землі і чому виник конфлікт, ми з'ясовували. Маточка, ідемо на майданчик і будемо бавити з тобою. Родина Левусів придбала житло у цій багатоповерхівці 4 роки тому, а незабаром у них народилася донечка. Тепер на дитячому майданчику проводять мало не по пів дня. Опа! Будемо бавитись пісочком, так? Так. Так. Сідай. Сідай. Будемо зараз пасочки ліпити, так? У пісочниці частенько бракує місця, адже на майданчику бавляться діти із 2 багатоповерхівок, а це близько 400 малюків. І це не дивно, розповідає Леся, адже район, у якому живуть, новий. Тут здебільшого новобудови, а кожна друга сім'я – молоді батьки. Для батьків цих 2 будинків, які мають маленьких дітей, це є дуже важливе місце, тому що тут діти мають можливість побути на свіжому повітрі, побавитись, відпочити. Якщо не буде цього місця, просто не знаю, де ми можемо відпочивати. Такий важливий для місцевих майданчик облаштувало не місто чи забудовник, а самі мешканці. Левусою, до прикладу, щомісяця на створення ігрової зони і сімейного бюджету викладали по 100 гривень. Про те, що майданчик, який почало облаштовувати ще у 2019-му, нині перешкоджає спорудженню чергової багатоповерхівки. Новояврівчани дізналися випадково кілька місяців тому. Аби зрозуміти, у чому справа, потрібно повернутися на 11 років назад. Тоді 13 гектарів Новояврівська міська рада одним махом передала у постійне користування підприємству «Райінвест». Згідно відкритих даних «Юконтрол» дізнаємося, засновниками цієї компанії є 2 юридичні особи – Яврівська районна рада та Новояврівська міська рада. Далі ця фірма поділила ділянку між 2 забудовниками. І ті активно почали зводити житлові комплекси та формувати так званий 3-й мікрорайон Новояврівська. Та ось багатоповерхівки здавали в експлуатацію без прибудинкової території. Земля належить Райінвесту. Щоб нам оформити ту прибудинкову територію, потрібно, щоб Райінвест зробив вилучення цієї землі, віддав її в міську раду, а тоді з міської ради міська рада нам її віддала би як прибудинкову територію. Мешканці ОСББ хотіли усе зробити, як каже закон. Написали офіційного листа власнику землі, тобто компанії «Райінвест». На 4 листи ми отримали одну тільки відповідь, в якій вони нам говорять, що це недоцільно робити, що це дорого, що це довго. Ми не будемо вам мішати, господарюйте на цій землі, ми вам мішати не будемо. Настане час, коли ми забудуємо всі 13 гектарів землі, тоді ми її вернемо в міську раду і ви собі візьмете свою прибудинкову територію. І мешканці вулиці Вербицького чемно чекали, допоки у районі критично не постало питання дитячого майданчика, якого тут узагалі не було. Відтак голова правління вчергове звернулася в Райінвест з проханням виділити клаптик землі для таких потреб. Це був листопад 2019-го. Вони нам, слава Богу, все погодили. От це є схема погоджена. Так, вже є дитячий майданчик. Тим більше він є погоджений на викупленні загального плану. Це є загальний план забудови нашого 3-го мікрорайону. От він вже є отут і от він вже є погоджений. Отримавши дозвіл, люди почали облаштовувати дитячу зону.
Володимир – будівельник на пенсії. Він один із активних мешканців, які першими взялися облаштовувати майданчик. Все своїми руками, все самі доглядаємо, фарбуємо, пересаджуємо, переставляємо оті, друге місце перенесли, закопуємо, тут розбили, тут ж було вирва, то яр був. Щоб вирівняти ділянку, завезли 32 вантажівки землі. Опісля знайшли інвентар і так поволі облаштовували ігрову територію для дітей. Поки що ще немає можливості, ще до кінця думали, що паркан ще поставити далі, відтам, отам далі паркан. То ще, я кажу, в процесі. Бачите, все то покрашено, дещо самим, дещо було вже готове, так що все своїми руками. Все робили на совість, щоб їхнім дітям тут було цікаво і безпечно. Внучка на тій качельці навчилась сама кататися. Та ось те, що дізналися кілька місяців тому, людей неабияк спантеличило. А для мене то шок. Я вам так от скажу. Ну чого ти ще один будинок пухати? Ліс, дивіться, то є 15 кілометрів туди. Будуйте собі скільки хочете. Як виявилося, власник землі, який дав дозвіл на облаштування дитмайданчика, просто передумав. Каже, що це є його земля, він буде будувати тут 9-поверховий будинок. Це було як грім серед ясного неба. Ну, пішли ми в міську раду, в чому справа. Оказалося, що документу такого він не має. У генплані мешканці несподівано на місці майданчика побачили багатоповерхівку. Сестрички Насті і Марічка люблять після школи сюди забігати. І одразу на улюблену гойдалку. Це найулюбленіша наша качеля. Ми на ній дуже сьогодні любимо кататися в свій вільний час. І так можуть гойдатися по 2, а то і 3 години поспіль. Допоки не покличуть додому. Ми воюємо з початку цього року. І в такому підвішеному стані знаходимося далі. У такій ситуації понад 400 сімей. На цей майданчик вони витратили більше 100 тисяч гривень. Дуже багато пішло коштів на землю, на пісок, щоб трошки вирівняти. Скільки пішло коштів на ту каналізацію, бо просто зарили трубу і все. Ми там розривали, все це чистили. Мешканці бояться, що тепер гойдалки і пісочниці перетворяться на брухт. Останні надії покладають на міських обранців. Адже тепер генплан мають розглянути на сесії. Відтак голова ОСББ прямує до мерії Новояврівська. У приміщення не пускають, бо карантин. Але через кілька хвилин виходить міський голова. То, що ви собі постановили, то ви собі постановили. Так. Але є план забудови 3-го А мікрорайону. Так. І є земельна ділянка, яка є віддана постійне користування райінвесту. У мерії запевняють, допоки мешканці і забудовник не врегулюють конфлікту, це питання не вносятимуть у порядок денний. Якщо на сьогоднішній день мешканці розташували дитячий майданчик на тому місці, де має збудований бути ще один будинок, ну то вибачте, нехай виясняють з забудовником. Якщо вони погодять ті всі речі, я особисто не буду мати ніяких питань і проблем не буде. Тож голова правління прямує на розмову до райінвесту. Там не відчиняють, тож з'ясувати хоч якісь новини пані Марія намагається у телефонному режимі. Я скажу наше бачення на сесії, ви скажете своє, депутати вирішать, нема проблем. А яке ваше бачення, скажіть? Моє бачення, ну то почуєте моє бачення. Що вирішать депутати на сесії 16 жовтня, люди бояться і думати. Та найбільше переймаються, аби будівництво на місці майданчика не проштовхнули під іншим питанням. У такому випадку погрожують перекривати міжнародну трасу. Та якщо буде потрібно, звертатимуться до суду. Як розгортатиметься ця історія, ми і далі будемо стежити. Та обов'язково покажемо вам результат.